З цього відео ви дізнаєтеся, як створити обліковий запис і організацію Operations Center. В обліковому записі ви матимете доступ до обладнання, ділянок і працівників, завдяки чому зможете приймати ефективніші бізнес-рішення та швидше реагувати в різноманітних ситуаціях. Спершу потрібно створити обліковий запис. У веб-переглядачі радимо використовувати Google Chrome. Перейдіть на сайт operationcenter.dir.com. Після цього праворуч угорі натисніть кнопку «Create an account» – «Створити обліковий запис». Виберіть відповідний унікальне ім'я користувача. Пам'ятайте, що ви його не зможете змінити. Укажіть персональні дані, поля із зірочками обов'язкові. Натисніть кнопку «Continue» – «Продовжити» унизу сторінки. Коли ваш обліковий запис буде створено, ви отримаєте електронний лист із посиланням для підтвердження. Натисніть опцію «Validate profile» – «Перевірити профіль». Вам надійде запит на зміну пароля та встановлення контрольного запитання. Останнє потрібне для відновлення даних для входу, якщо користувач забуде їх. Уважно прочитайте умови використання та заяву про захист конфіденційності. Прийміть ці положення, щоб продовжити. Пароль і контрольне запитання буде збережено, а ваш профіль пройде перевірку. Тепер ви можете перейти на панель «My John Deere», де доступні різноманітні додатки. Далі потрібно створити організацію «Operations Center». Ліворуч на екрані в розділі «My Applications» – «Мої додатки» натисніть кнопку «Operations Center». Виберіть країну, перевірте інформацію в профілі і натисніть опцію «Next» – «Далі». Виберіть тип облікового запису – особистий або комерційний. Якщо ви збираєтеся використовувати організацію Operations Center для власного фермерського господарства або фірми-підрядника, виберіть Commercial Organization – комерційна організація. У прикладі ми створимо особистий обліковий запис. Укажіть назву організації, ім'я юридичної особи й адресу. На наступному етапі перегляньте та прийміть умови використання для організації. За потреби можете завантажити їх копію на комп'ютер. Після ознайомлення поставте прапорець у спеціальному полі, щоб продовжити. На останньому етапі потрібно додати учасників команди організації. Це можна зробити пізніше в Operations Center. У прикладі ми натиснемо «Done» – «Готово», щоб продовжити. В обліковому записі Operations Center з'явиться запит на підтвердження часового поясу, автоматично визначеного на основі вашої адреси. Можна підтвердити запропонований часовий пояс або натиснути посилання «Update Organization's Preferences» – «Змінити налаштування організації», щоб установити його вручну. Організацію Operations Center створено. Тепер ви можете використовувати Operations Center. Дякуємо за увагу! Перегляньте наші інші відео з порадами!